Як попередити поширення інфекційних хвороб у місцях скупчення людей? Аня та Маринка вже довгий час живуть у центрі для внутрішньопереміщених осіб. Як їм захиститись від інфекції серед скупчення людей? Є прості правила. Не торкайтесь обличчя руками. Мийте руки перед їжею. Прикривайтесь, коли кашляєте або чхаєте. Не вживайте прострочені та підозрілі продукти. Якщо ви помітили у себе симптоми будь-якої інфекції і перебуваєте в безпеці, зверніться до лікаря.